вечора, шановні телеглядачі. Наступні 40 хвилин з вами у прямому ефірі студія «Діалог» та я, її ведуча Наталія Левочко. Говоритимемо про освітні округи, також про оптимізацію, шкільної освіти, про медичну сферу, про соціальний захист населення, про політику та й на різні теми, які ви зможете з нами разом обсудити прямо у прямому ефірі. На всі питання відповідатиме голова Чернігівської обласної державної адміністрації Валерій Куліч. Валерій Петрович, рада вітати вас у студії. Добрий вечір. Отже, ми сьогодні говоримо у прямому ефірі. І це діалог не лише між ведучим та гостем. Це, скоріш за все, діалог між гостем та вами, шановні глядачі. На нашому екрані ви бачите телефон, за яким ви можете зараз телефонувати та задавати питання, які вас турбують, щодня, з якими проблемами ви стикаєтеся. Але перш ніж перейти до дзвінків, хотілося б розпочати з питань. І перше, що турбує, це ті зміни, які зараз відбуваються у державі. Ми говоримо про реформи. І одна з наріжних реформ, та ключова, на яку можна нанизати з легкістю і інші, це реформа з децентралізації влади. Сьогодні ми говоримо про створення об'єднаних територіальних громад. Цей процес триває у нас вже 2 роки. Але що змінилося? Про що ми можемо говорити і на якій стадії сьогодні перебуває Чернігівщина? Ну, ви знаєте, напевно, не 2 роки, а так впевнено рік триває, тому що ми знаємо, що перші вибори, перші 5 об'єднаних територіальних громад у нас в жовтні минулого року на місцевих виборах ми пройшли. І в грудні цього року, 11-18 грудня, в нас будуть вибори ще в 11 громадах. Таким чином, після проведення цих виборів ми будемо мати 16 об'єднаних територіальних громад. Хоча в нас ще порядка 10 громад практично документи знаходяться в роботі, подаються, тому ми очікуємо, що десь в лютому-березні вийдемо ще порядка мінімум 10-15 громад, в нас ще додасться. І скільки буде? На сьогоднішній день їх 19, так розумію? Ні, ну 5 і 11 от буде 16. От 16. 16 буде, це те, що вже от призначені вибори. Після проведення виборів будемо мати 16 об'єднаних громад. Значить, взагалі, по перспективному плану в нас налічується 81 об'єднана територіальна громада. Але по тій роботі, яку ми провели, те, що ми бачимо, ми очікуємо, що в нас їх буде 55-60 громад десь приблизно. Найбільш складна ситуація – це з громадами, які знаходяться біля міст обласного значення. Це Чернігів, Ніжин, Прилуки, тому що тут складний виборчий процес. І в Верховній Раді на сьогодні знаходиться закон, який б дозволяв до міст обласного значення створювати громади шляхом приєднання до таких міст. І відповідно, є непорозуміння на сьогоднішній день, чи буде цей закон прийнятий, чи не буде. І оці громади знаходяться в такій трошки в режимі очікування. По решті громад іде абсолютно нормальна конструктивна робота, люди визначаються, і йде тісна співпраця. Ми стараємося їм допомагати, тому що помимо того, що ця громада добровільно створюється, вона повинна перш за все бути спроможною і дієздатною в подальшому громадою. Тому основна задача обласної державної адміністрації – це допомогти, розрахувати, показати перспективу, показати, якою ця громада буде, що громада від об'єднання від цього отримає і які речі вони зможуть зробити, покращити, поліпшити благоустрій своєї громади. Так, питання завжди у коштах. І, власне кажучи, ось якщо у 2015 році у нас було лише 5 об'єднаних територіальних громад, мені здається, люди ще вичікували, дивилися. За останній рік, за 2016, зрозуміли, що даються гроші, що за цим перспектива, напрямок до об'єднання, він єдиний для розвитку держави заданий. І почали об'єднуватися. Охочих об'єднатися достатньо. Але чи можемо ми вважати громаду спроможною? От що ми вкладаємо в це поняття спроможність?
Значить, питання, ну, фактично, громада по-своєму, яка утворюється, вона буде обладати правами міста обласного значення. В її буде свій депутатський корпус, свій виконком, тобто в подальшому ті селищні ради, які входять в цю громаду, будуть вибори старостів, і старости за своєю посадою будуть членами виконкома такої громади, відповідно, по структурі. Я би трошки тут скоректував питання. Громадам не дають кошти, а вони їх заробляють самостійно. Їм дають трошки інші бюджетні повноваження з точки зору надходження податків. От, відповідно, вони більше можливості мають формувати бюджет. І на сьогоднішній день бюджети ті, які сформовані, от, і в рамках децентралізації, яку уряд оголосив от, 2 роки назад, і проводиться поступово передача повноважень і фінансів на місця, ми на сьогоднішній день маємо перевиконання місцевих бюджетів більше, ніж 900 мільйонів гривень по області. Наші сільські і міські бюджети, селищних і міських рад, отримали додатково коштів. Це живі кошти, які на сьогоднішній день, на які будується інфраструктура, дороги, ремонтуються заклади в селах і містах. Тому це дійсно працює. Отже, ми говоримо про спроможність громад самим утримати себе. І так, це є наріжний камінь взагалі цієї реформи децентралізації. Але Україна підходить до 2017 року, і варто подумати, яким буде бюджет, яким буде фінансовий наступний рік. І тут складається така ситуація, що на місцях гроші є, а бюджет області, мені здається, він менший тепер буде. Можна про це казати, що це є проблема? Ні, це не є проблема. І на сьогоднішній день, скажімо так, бюджет області і бюджети місцевих громад, вони формуються з різних чинників. От. Тому і бюджет області ми йдемо з перевиконаннями. Цього року, ви знаєте, що за рахунок перевиконання на останній сесії обласної ради була можливість і виділили 23 мільйони гривень на ремонт утримання місцевих доріг, які ремонтуються за рахунок обласного бюджету. Тому, в принципі, із обласним бюджетом абсолютно нормально наповнення відбувається, але, безумовно, те зростання, яке йде обласного бюджету і місцевих громад територіальних, воно є трошки різне, тому що практично за цей рік бюджети місцевих громад і міст зросли на 70%. Ну, по-різному, десь близько 60-70, різні є міста, різні населені пункти, але бюджети зросли дуже серйозно. Коли голосуватимемо за бюджет? Вже є певні плани, про що можемо говорити? Значить, ми сподіваємося, що буде прийнятий державний бюджет, і після прийняття державного бюджету будемо приймати обласний бюджет і, відповідно, міські бюджети всі. Тому що ті норми, які будуть заложені на наступний рік, ми чекаємо, скажімо так, індикативи, які закладаються державним бюджетом, вони автоматично перекладаються і на місцеві бюджети. Тому, безумовно, ми будемо чекати прийняття основного закону, хоча з бюджетної резолюції, яка була прийнята, і проєкт бюджету, який передали, в нас проєкт нашого обласного бюджету практично вже сформований. То ми будемо чекати уточнення і кінцевої редакції основного закону і будемо приймати і обласний бюджет. Ну, поживемо, побачимо. Це наше майбутнє. Будемо сподіватись, да. Також можна говорити про те, що з децентралізацією влади йде децентралізація фінансова. Люди, місцеві громади отримують прямий доступ до бюджету державного. І тут у них з'являються гроші на розвиток інфраструктури. Тут можна говорити і про розвиток і шкільної освіти. Але є окреме питання малокомплектних шкіл. Здається, влітку ви заявляли про те, що в області будуть закриті на початок нового навчального року приблизно 62 школи, в яких менше 25 учнів. Так. Закрили вдвічі меншу кількість – 35. Що, 32. Чому так? 32. 32. Значить, чому так вийшло? Є закон, згідно якого з 1 вересня уряд припинив фінансувати малокомплектні школи, де менше 25 учнів. У нас таких шкіл на закінчення навчального року було 62. 32 дійсно призупинили свою діяльність.
От, решту шкіл подовозили учнів, позабирали. Ну, там дійсно така ситуація, за уші притягували і хворих дітей, і якщо Рібкінський район брати, там і Славутича в школи взяли дітей. Ну, різними путями, але любою ціною старались, от, щоб школа лишилась. Я хочу дати своє пояснення. От мені зараз зробили аналіз по тим школам, які лишились. От, є декілька шкіл, ще 6 шкіл у нас, в яких в одній школі 4 учні навчаються, в іншій 9, в одній 14. От, за ці школи взяли на себе місцеві сільськогосподарські товариства, на себе їх фінансування. От, і таким чином питання утримання там не стоїть. Але питання стоїть якості знань. Значить, у нас дуже така сумна статистика, якщо ми маємо за минулий рік навчальний рівень незадовільного здання ЗНО в міських школах 8% наших дітей незадовільно здали, то в сільських школах 28%. І по тим шкільним закладам, які от мають малокомплектний, грубо кажучи, 25 дітей, і там от вони 25, 26, 27 дітей, це в нас лишилось фактично тих ж самих 30 шкіл, які не попали під закриття, в їх складається такий фактор, що, допустим, там із 12 предметів викладають вчителі за фахом, 11 не за фахом. Є приклади, коли один вчитель викладає 7-8 предметів. Тому питання якості знань, питання збереження школи – це інше питання. Питання тих дітей, які навчаються в цій школі, які вони отримують якісь знання і яке вони отримують майбутнє. Ми, безумовно, потрібно говорити, якщо там десь будуть попадати в цій школі, яка закривається, під скорочення вчитель, треба, безумовно, працевлаштувати це завдання влади. Подумати, що буде з тим приміщенням, яке звільняється після школи. Це те завдання влади, яке ми повинні вирішити. Но ми не повинні робити істерію, що закриють школу, загине село. Село те загинуло тоді, коли там стали навчатися 15-20 дітей. І не можна говорити так. То ми просто своїми руками крадемо майбутнє у цих дітей. Оце шкода. Мені здається, тут ще й стоїть таке питання, що школи огульно не закриваються. Завжди дивляться на той момент, чи є можливість підвозу і якість дороги. Це так? Ну, ви знаєте, що ми цього року придбали майже 33 автобуси, які передали більшу частину до 1 вересня, частину на останній дзвоник. Ми передавали 6 автобусів в шкільні заклади. Тому, безумовно, ми розуміємо на сьогоднішній день, що по-перше, мало сказати, що там ваша школа там йде під закриття. Треба показати батькам і дітям, де будуть навчатись їхні діти, на якому автобусі вони будуть їхати, по якій дорозі і яку якість знання вони отримують в цій школі. І ми, безумовно, це робимо. Ви бачите, що за цей рік вдалося дуже практично по всім дорогам пройтись. Зрозуміло, що, на превеликий жаль, не з капітальним ремонтом, але ямочними ремонтами і поточними ремонтами ми практично роботи зробили по більшості доріг нашої області Чернігівської. Взагалі така загальна інформація, щоб наші глядачі розуміли обсяг проблеми нашої, ми маємо більше 7,5 тисяч кілометрів автомобільних доріг, це мережа Чернігівської області. Для того, щоб їх привести, скажімо так, капітально відремонтувати, нам одноразово треба 12 мільярдів гривень. Безумовно, таких коштів ми цього року витратили на утримання обласних доріг, сумарно, якщо всі порахувати кошти, 480 мільйонів гривень. Це той обсяг, який ми залучили в область і збудували, і відремонтували. Отже, Валерій Петрович, все ж таки додзвонилися люди до нас, можемо зараз під'єднати. Тому, будь ласка, шановні, ваші звернення. Добрий вечір. У мене до вас запитання. Перше запитання до голови облдержадміністрації. Де він купує м'ясо? От купує він м'ясо на центральному ринку, або там сир, сметану? І друге запитання.
Я купила м'ясо, м'ясо неякісне, вонюче. Я віднесла в лабораторію на ринок, і лаборант там, жінка, сказала мені, що вони контролюють тільки те м'ясо, яке до них заносять. А те, що продається там, заносять через чорний вхід, вони не контролюють. Так от у мене питання, звідки платять гроші з бюджету цим лаборантам? І це на всіх ринках, це не тільки на центральному, а на всіх. І яка якість, яка гарантія того, от кажуть, купуйте в перевіреному місці, не купуйте в землі. А яка ж гарантія того, що ти платиш свої гроші, і там можна купити все, що завгодно? А будь ласка, представтеся. На жаль, не встигла так наша глядачка представитися. Дякую. Я хожу на центральний ринок і інколи там раз-два на місяці купую також м'ясо на ринку. Молоко і сметану не купую, купуємо в магазині звичайне. От, а м'ясо купую. Значить, стосовно якості перевірки, лабораторія, яка знаходиться на центральному ринку, вона належить до відомства міської лабораторії ветеринарної медицини. Безумовно, це є державна установа. Значить, я прошу звертати увагу на те, що те м'ясо, яке проходить ветеринарну інспекцію, воно відповідним чином маркується. І всі пам'ятають, напевно, хто купує м'ясо, що повинен стояти штамп ветеринарної лабораторії про те, що це м'ясо пройшло перевірку. Тоді, в разі, якщо такий штамп стоїть, ви можете пред'явити претензію до, відповідно, і лабораторії. Безумовно, на превеликий жаль, частина наших громадян стараються десь якимись путями пройти, щоб не проходити лабораторний контроль. Ну, є нечесні громадяни, але треба в цьому питанні бути пильному і перевіряти, що ви купуєте. Отже, Валерій Петрович, в принципі, тема контролю якості, вона дуже актуальна і турбує багатьох, адже з цим у нас, зрештою, є певні проблеми. Зв'язку, мабуть, це все ж таки зв'язано з тим, що були певні заборони на перевірки. І зараз я знову бачу, що у нас є телефонний дзвінок, тому, будь ласка, шановні телеглядачі, представтеся і задайте ваше питання. Таке питання до голови обласної адміністрації. Ви знаєте, ви проговорилися за школу, там за м'ясо. Чого мовчите за медицину? Це страхіття, це жах. З якого будується ця держава? Люди добрі, я сьогодні сиділа на зупинці і дивилася, як люди виходять, Боже, на їх страшно дивитися, до чого доведена нація. І за медицину мовчите, зайдіть у лікарню, мені лягати на операцію, пенсія 42 роки стажу, пенсія 1338 гривень, за операцію треба заплатити 5. Хто мені їх дасть, скажіть? Да це ще начало. При всіх хворобах далі хочу ще задати вам це питання, бо сьогодні нас як собак ганяли. Із Сальвії міську здравіддів, ті у ліки України з діабетиком должен бути безплатно дугліматс, чого не десь ніхто. Кажуть, на місцеве врядування, у їх гроші. Куди ви, по яких карманах тоді ви бережете ті гроші? А представтеся, будь ласка, як вас звати? Дайте на лікарство. Я задаю питання те, що сьогодні ганяли нас людей 20. Де наш сахарний? Дякую за запитання. Значить, ну, ми до медичної проблеми просто логічно не підійшли. Безумовно, помимо освітніх закладів, та ситуація в медицині, яка відбувається, вона, безумовно, є просто страшною. Особливо те, що відбувається, якщо в містах лікарні ще більш-менш вони надають нормальні медичні послуги, то на районах взагалі частина районних лікарень, починаючи з того, що не укомплектована фахівцями,
в деяких лікарнях 40-50% комплектація фахівцями. А в обласному центрі навпаки перенавантаження фахівців. Ну, я б не сказав, також тут є, от лікарі кажуть, що якраз з терапевтами, якщо з хірургами, там, гінекологами у нас все більш-менш благополучно, то гарного терапевта і молоді фахівці лікарі не дуже хочуть йти там, в терапевтичну галузь. Тому, отже, змінювати щось треба. Змінювати щось треба. На превеликий жаль, у нас дуже негарна демографічна ситуація в області. Ми маємо більше 40% людей пенсійного віку на території області. І з 91-го року у нас скорочення населення пройшло фактично більше 500 тисяч населення, ми втратили. От. Мережа, яка лишилась у нас медичних закладів, вона ще лишилась з Радянського Союзу, яка розрахована майже на 2 мільйони населення. Відповідно, ті кошти, які виділяються на медицину на сьогоднішній день, вони витрачаються досить неефективний спосіб. Я зараз розкажу за лікарні, потім обов'язково вернусь до забезпечення лікарськими засобами і аптек, те, що було в питанні. Значить, по лікарням, яка позиція? Тому що зараз пішло дуже багато чутків, і до мене дуже звертаються за питаннями. От ви будете закривати реформування, закриття. Значить, питання не закриття банальної лікарні. Питання буде обов'язково по наданню, по переформатуванню лікарень. У нас на сьогоднішній день от прийшла зима, і фактично більшість лікарень районних, вони заповнені людей старшого покоління, які приїжджають просто банально зимувати в ці лікарні, щоб не топити власне приміщення, власне домівки. І на 70% ці районні лікарні несуть соціальне навантаження, а не лікувальне. А ми на сьогоднішній день витрачаємо ту медичну субвенцію, яку з держави отримуємо, на, в тому числі і на виконання соціальної функції. Тому завдання, яке реформування медичної галузі області стоїть, це розділити соціальну функцію для того, щоб зберегти і той медичний персонал, який є, це, як правило, там, медичні сестри, молодший медичний персонал. Тобто розділити соціальну функцію, вона повинна виконуватись за рахунок соціальних служб, а медицина і лікування відбуватись за рахунок медичної субвенції, медичну субвенцію 100% спрямовувати на лікування, а не на виконання соціальних функцій. Відповідно, таким чином нам вдасться покращити якість. І в нас дійсно на перспективу ми плануємо, ну, тут дійсно пов'язано все із децентралізацією, з об'єднаними громадами, ми будемо мати 5 госпітальних округів в майбутньому. І ми будемо мати 5 серйозних медичних центрів, які будуть повністю оснащені медичним обладнанням для того, щоб могли забезпечити якісне обладнання. А в районах лишаться лікарні першого-другого рівня, які будуть справлятися з нескладними випадками, а складні випадки задача буде транспортувати хворого до такого медичного центру, де він отримує повну медичну допомогу. Стосовно забезпечення медичними лікарствами. Валерій Петрович, давайте перш ніж ми перейдемо до цього питання, ми обов'язково дамо на нього відповідь, але трошки згодом, бо зараз людина чекає на проводі. Добре, давайте. Тому, будь ласка, наступний телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо, представтеся, будь ласка. До вечора. Представтеся. Значить, вас турбує вчитель Ніжинський район. У мене таке питання. У нас в Ніжинському районі традиція така завелась. Поспіль заробітну плату видають частинами. Ну, наприклад, от за жовтень від авансу дали 15%, тобто 260 гривень я отримав. Так от я хочу почути, як можна прожити на ці кошти? Так. Давайте, а тепер давайте з певну чергу все ж таки відповідей витримаємо. Значить, будь ласка, ваша відповідь на питання давайте, стосовно ліків, і ми обов'язково лікам повертаємось. Добре, значить, по лікам і друге питання по зарплатам освітянам. Значить, стосовно забезпечення лікарськими засобами. На сьогоднішній день, щоб от громада розуміла, на превеликий жаль, та форма забезпечення, яка існує, вона взагалі є недолуга. Значить, на сьогоднішній день
всі от пільгові лікарства, вакцини, в тому числі там, лікарські засоби для діабетиків, вони нам, онкологія, онкологічні препарати, вони забезпечуються Міністерством охорони здоров'я. І ті кошти, які передбачені на закупівлю, вони державою виділяються на Міністерство охорони здоров'я, яке має забезпечити нас цими лікарськими засобами. Так, в 2015 році область мала отримати майже на 130 мільйонів гривень лікарських засобів. Значить, в 2016 році ця сума навіть трошки більша, там біля 140 мільйонів гривень. На сьогоднішній день що відбувається? Ми отримали за 2015 рік 67% лікарських засобів. І то це відбулося в останні 3-4 місяці. Поступово там онкопрепарати почали приходити. Ви чули всі там вакцина по сказу, по всьому. Тобто от ми там хвилями їх отримали. Це за 2015 рік. За 2016 рік жодна область в Україні не отримала не на одну гривню лікарських засобів. Зміни в Міністерстві охорони здоров'я і таке проще, жодної копійки не закупив МОЗ лікарських засобів і не передав областям. Значить, ми це питання підняли, був Рада регіонального розвитку під головуванням президента, я особисто задавав це питання президенту України і прем'єр-міністру, і ми поставили питання голови обласних державних адміністрацій, щоб на наступний рік нам передали кошти на областя, і ми будемо закупати ці лікарські засоби самостійно. Тому що тут друга ще проблематика є. От я розмовляв з головним лікарем онкодиспансерів. Вони отримали частину препаратів, але та частина препаратів, які отримали, вони трошки не відповідають тим, що їм потрібно. Тому що вони прописали протокол лікування хворому, а ліки прийшли інші, які в цей протокол не вписуються. І, відповідно, вони і мають лікарські засоби, а примінити не можуть. Тому це питання на сьогоднішній день в підвищеному стані. Чому і люди змушені отак ходити? Тому що ми централізовано отримуємо ці лікарства. Оце основна проблема. Я думаю, що на наступний рік ми її вирішимо, тому що дуже важко відповідати перед населенням фактично за ті дії, на які ти не можеш вплинути. От, на превеликий жаль. Стосовно освітянської зарплати, також на друге питання. Це ж хронічна проблема. Хронічна проблема. Значить, вона також от пов'язана, ви розумієте, з тією мережею, яку ми маємо шкільних навчальних закладів. Я думаю, що якраз об'єднання громад, воно зніме це питання, і ми після об'єднання громад взагалі забудемо про заборгованість зарплати по вчителям. Тому що мені на сьогоднішній день приходиться працювати з кожною фактично селищною радою, районною радою про те, що, шановні друзі, давайте робіть щось з мережею. Вона не безмежна. От у нас фінансуються в державі кошти на кожного учня. Не може держава утримувати таку мережу. От. Значить, далі громади об'єднані будуть самостійно отримувати освітню медичну субвенцію і будуть вирішувати, що їм робити з цим питанням. Угу. От. Тому я думаю, це питання на сьогоднішній день воно знято. Ми отримали додаткову субвенцію цього року вирівнюючу. Ну, я казав з початку року, що нам на цей рік не вистачало 370 мільйонів гривень освітньої медичної субвенції із-за от проблем з мережею до кінця року для того, щоб виплатити вчителям і медикам. На сьогоднішній день ми отримали одним траншем, ми б закрили зразу всі питання. Ми отримуємо траншами цю субвенцію, закриваємо, вирівнюємо це питання. Я думаю, до кінця цього місяця ми вирівнюємо повністю по всім районам питання по заробітним платам перед медиками і перед вчителями. Тому я, з свого боку, хочу принести вибачення перед медиками і вчителями за ті затримки, які є. Ну, ми повинні разом з вами цю ситуацію побороти. Вона от створювалась роками, ніхто не робив. І, безумовно, за один рік і в тих ситуаціях, в якій ми фактично проживаємо, ну, дійсно, важко зразу зробити, щоб воно було добре. Але прилагаються всі зусилля для того, щоб ситуацію все-таки покращувати. Валерій Петрович, наступне питання задам вам знову ж таки не Давайте. Я. Наступне питання знову ж таки задає наш телеглядач. Тому, шановні, будь ласка, представляйтеся і вам слово. Так? Добрий вечір. Добрий вечір. Ви скажіть, пожалуйста, чи відновиться рух поїзда Чернігов-Прилуки? Ось таке транспортне питання.
Значить, в мене була два місяці назад зустріч з керівником Південно-Західної залізниці. Значить, ми домовились, що на наступний рік відбулося цього року, ви знаєте, також з прийняттям бюджету на 2016 рік питання взагалі по пільговим перевезенням бюджет не врахував і передали на місцеві громади. І фактично ці потяги місцеві громади не могли це фінансувати, тому що питання от, потяг Чернігів-Прилуки. Хто повинен цей потяг фінансувати? Чернігів чи Прилуки, відповідно? Да? Раніше це фінансував державний бюджет. Значить, ми узгодили питання з Укрзалізницею про те, що будуть заложені, і цього року от Чернігівська міська рада 570 тисяч виділила залізничникам, проголосували для компенсації перевезень пільговикам. На наступний рік нам обіцяють відновити рух цього поїзда. Добре. Наступне питання теж, мабуть, буде транспортним. Задам його я, але це з моїх вуст питання, задане нашими телеглядачами Сівера. А ось я і бачу, що знову телефонний дзвінок. Не дадуть. У мене ще є питання з Фейсбуку, але трошки згодом. У нас є ще 9 хвилин ефіру, тому, будь ласка, шановні, вам запитання. Представляйтеся, і ми вас слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Скажите, пожалуйста, мы жители по улице Ленинградской. Два месяца назад у нас меняли столбы электрические. Сняли, значит, поснимали все светильники на улице. Два месяца у нас нету света. Мы обращались, вся улица, звонили начальнику облэлектросетей, облсвета. Значит, звонили, обращалась вся улица. Потом звонили, ходили в штаб Юлии Тимошенко, нам это пообещали, но никто этого не делает. Значит, у нас здесь на улице, на Ленинградской, находится садик, здесь рядом школы. И представьте, сейчас пока перевели свет утром. Утром забирают детей, ведут детей в садик, весь свет, ну, вечером темень. Невозможно. Мало того, что выбитый асфальт. Когда обратились сделать нам, чтобы сделать... Я зрозумів питання. Якщо можна, я перейду до відповіді безпосередньо. Значить, стосовно освітлення, це хоча стосується більше міського голови питання, але я дам відповідь на це питання. Значить, в нас місто провело тендер на заміну вуличного освітлення. Це ми маємо на увазі обласний центр, так? Так, обласний центр міста Чернігів. І, безумовно, частину підготували до заміни цього світла. Але ви бачили останній виконком і скандал, який навколо вуличного освітлення в місті Чернігові. Постачальник, який виграв тендер на поставку цього обладнання, виявилось, поставив його неякісне. І місто відмовилось приймати ці світильники і їх встановлювати. Я так розумію, зараз іде процедура заміщення на якісні ці світильники там постачальником. Ну, це більше, напевно, міський голова там дасть коментарі по цьому питанню. І в подальшому вони будуть замінені. От, тому відбулося, що старі зняли, а нові за рахунок того, що отримали на якісні, не встановили. Дякуємо вам за відповідь. Валерій Петрович, знову ж таки, транспортне питання. Як я і обіцяла, питання з Фейсбуку нам написав наш телеглядач Андрій Воробйовий. Він питає про дороги. Дороги Довжик, Москалі, Антоновичі, Шеберинівка. Пише, в страшному стані. Чи можна щось з цим вдіяти? Значить, можна з цим вдіяти. Я сьогодні казав, що нам вдалося цього року по більшості дорог і районного, і обласного значення пройти хоча б ямочним ремонтом. Але, ще раз, обсяг проблеми, щоб глядачі розуміли, 12 мільярдів гривень, ми мали 480. Значить, на наступний рік, я сподіваюся, що ми очікуємо, був презентований так званий дорожній фонд, ті акцизи, які на сьогоднішній день були розпорошені і там на міський рівень зараховувались, вони будуть зараховуватись в цей дорожній фонд, який буде формуватись і якраз направлений на ремонт місцевих дорог. По підрахункам, на наступний рік ми маємо за рахунок от формування цього дорожнього фонду отримати біля мільярда гривень на ремонт доріг. Відповідно,
думаю, що ця робота буде збільшена і дійдемо і до цієї дороги. Тому що фактично в кожному районі дуже багато і селищ приїжджають, дороги, питання, скажімо так, номер один для нас. Ну тут, як би сказати, що тут все ж таки варто бути справедливим і сказати, що за останні роки була виділена безпрецедентна кількість грошей на ремонт доріг. Ми вже побачили відремонтовану ділянку дороги Р-68. Мені дуже важко відповідати, тому що от спілкуєшся з різними громадами, і от найважче задавати на питання. От там дорогу вже зробили, в нас не зробили. Коли зроблять? От чому там, а чому не в нас? Тому ми працюємо і з обласними, і з районними депутатами, з райдержадміністраціями. В пріоритеті першочергово ми робимо ті дороги, щоб було зрозуміло, де буде підвоз дітей шкільними автобусами. І для того, щоб підвести дітей до опорних шкіл, першочергово ми направляємо кошти на ремонт цих доріг. Далі йдемо поступово, тому пріоритетність – це, безумовно, там, де їздять шкільні автобуси дорогою. І трошки ми відійдемо від теми доріг, і хотілося б запитати, останніми днями, ось після оприлюднення електронних декларацій про доходи, дуже багато почали люди говорити про статки як чиновників, так керівників різних рівнів, скажімо так. Валерій Петрович, а що до вас? Ви подали свою декларацію. Люди дивляться на багатомільйонні статки, і тут постає питання, звідки вони? В вашому випадку, звідки? Ну, я, напевно, не відкрию таємниці для громади. Я прийшов на цю посаду з бізнесу. От, і були для журналістів бізнес-тури в господарство. Я займався все життя сільськогосподарським бізнесом. І на сьогоднішній день цей бізнес працює і приносить якісь дивіденди від своєї роботи. Тому, в принципі, в цій декларації порівняно з минулими деклараціями нічого там нового абсолютно не змінилось. Це від діяльності сільськогосподарського бізнесу. Більш того, я хочу підкреслити те, що той доход, який я отримую від бізнесу, який от роками створювався, от дає можливість на сьогоднішній день виконувати функції голови обласної державної адміністрації, тому що дуже багато є речей, які я просто дофінансовую з власних доходів. У нас є ще буквально 2 хвилини ефіру, і я їх витрачу не на своє запитання, а знову ж таки на запитання від наших телеглядачів. І воно знову ж таки з Фейсбуку, соцмережі, вони активні також. І тут воно дещо в такій іронічній формі. Яка посада тата була більше до вподоби вашим донечкам? Тато депутат чи тато голова облдержадміністрації? Ми ж можемо додати інше. Де вам краще? Коли тато займався бізнесом і коли міг розраховувати свій час. Тому що на сьогоднішній день, в принципі, є дефіцит спілкування з родиною, безумовно. І найчастіше питання, яке я від родини, від дітей чую: папа, для чого тобі це потрібно? А для чого вам це потрібно? Ну, я коли і пішов на цю посаду, ну, дійсно, хочеться поміняти. Напевно, ну, ви розумієте і по декларації, і по життєвому шляху, що в мене є кошти, і, напевно, ну, можна жити десь в іншій країні, але не хочеться. Хочеться все-таки, щоб було жити комфортно в своїй країні, і хочеться щось для цього зробити. Я не знаю, наскільки це вдається мені, виконуючи обов'язки, але я прилагаю всі зусилля для того, щоб змінити ситуацію на краще. І нам всім жилось краще. Валерію Петровичу, я мушу подякувати вам за цю відверту розмову. Ви бачите, який вийшов живий ефір. Людей дійсно цікавлять наболілі проблеми. Це звичайні, як побутові, так і вони дуже характерні, ці проблеми для всього регіону, в принципі. На що могли, коротенько відповіли. Я хочу всім подякувати і вибачитись перед нашими телеглядачами. Можливо, я не на всі питання, і питань нам набагато більше. Я думаю, ми сплануємо ще ефір для того, щоб у людей була можливість задати питання. І я просто хочу всіх запевнити. Безумовно, ми дуже багато проблемних питань, але ми їх зможемо вирішити тільки тоді, коли ми будемо разом спільно працювати над їх вирішенням.
Тому закликаю всіх до спільної роботи. Тому що в мене точно такий паспорт громадянина України, як у кожного з нас з вами. Дуже дякуємо за розмову. Дякую. І нашим глядачам я нагадую, що сьогодні поруч зі мною у студії голова Чернігівської обласної державної адміністрації Валерій Куліч. Дякуємо вам за увагу. На все добре.